Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі «Сім Ноцвята» і з вами Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 31 травня. І саме сьогодні свій 30-річний ювілей святкує Кірданюк Юрій Петрович з міста Косів Івано-Франківської області. Дорогий наш Юрій, вас вітає дружина Люба та донечка Андріанка. Вітаємо вас 30-літтям, чудовий наш татусь і чоловік. Бажаємо, щоб те, чого ти вже встиг досягнути, було тільки примножено багато разів. Щоб те, чого ти прагнеш досягнути, обов'язково здійснилося. Нехай ніхто і ніколи не засумнівається в твоїй силі, мужності і відвазі. Нехай тобі завжди вдається все, що ти захочеш. Нехай завжди тобі вдається бути гідним, чесним і справедливим, яким ти є. І якщо так станеться, що життя якось змінить тебе, то нехай ці зміни будуть тільки в кращу позитивну сторону. А ми хочемо, щоб твоя мужня підтримка завжди була з нами, говорять до вас ваші найрідніші. Я ж приєднуюся до всіх вітань і дарую вам прекрасну пісню. З днем народження вас, Юрій! Навколо друзів зібралось багато, сльозинкою щастя скотилось під вій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. І я бажаю цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться, в колі друзів у морі пісень, усе задумане здійсниться. День народження, радісну мить, хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає. І я бажаю цей радісний день, нехай